Яке то велике щастя щодня зустрічати схід сонця, бачити здоровими своїх дітей, готувати для них вечерю і сніданок. Просто бути собою, бути жінкою, гарною, молодою і тверезою. Уже півроку Віра та її подруга відчувають, що живуть зовсім іншим, повним життям. Семенюк Віра Олексіївна, села Липного. Проживаю, яких виховую 4 несовершеннолітніх дітей. Раніше, в нас були дуже погані відносини і до дітей, і дуже проблеми були з алкоголем. Вже прикращалися мені виплати соціальні, теж я не отримала діти. У мене на 1 вересня дітки йшли в школу, і мені якраз прикратили виплатну вплату. Я реально не знала, де брати кошти, одягати. У мене 3 школяра вже пішли до школи. Просто зараз взялися за розум і тепер поняли, що дійсно, що треба берегти сім'ю і не заглядати там по других магазинах, кабаках і тим далі подобно. Так, і дуже дякуємо Аллі Миколаївні, що вона у нас такий класний працівник. І нашому докторові теж, що він так з нами гарно і дуже він вміє гарно розказати нам і пояснити всяку ситуацію, підтримати, що він дійсно нас підтримує всі ситуації. Ми йому все розказуємо, він нас підтримує постійно. Так. Бо якщо сили волі є своїх, то будеш триматися в руках, а як ні, так і воно буде продовжатися далі. Ну, це що все соціальні працівники наші, то вони дійсно, що за нас гарно з нами беруться так жорстоко, накладають так, що можна поняти, можуть і дітей забрати, і що хочуть, що угодно можуть зробити. Причина в тому, що почалося з друзів, з усіх, о, там чарку вип'ю, завтра не буду чарка, воно таке продовжалося, от сьогодні чарку випила, на утро погано, пішла опять чарку, там з пива почалося, так і до вечора так продовжалося. А зараз, на даний момент, ми навіть не можемо на алкоголь реагувати взагалі, навіть запаха не переносимо. Для того, аби світ таких жінок, як героїні програми, змінився, аби мами і тата належним чином виконували свій батьківський обов'язок, щодня докладають рук працівники Любарського районного центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Спільною працею разом із лікарем-наркологом районної лікарні Володимиром Манько вони ведуть роботу із сім'ями, які опинились у складних життєвих обставинах. Підхід в лікуванні хворих на алкоголізм комплексний. Дуже добре, що центр соціальних служб розпочинається питання з вимог щодо дотримання режиму як виховування дітей в молодих сім'ях, в яких от є пияцтво. І ставляться умови позбавлення виплат, ставляться умови позбавлення батьківських прав. Це якби підштовхує цих людей звертатися до нарколога, ну, скажімо так, добровільне лікування. Примусового лікування в Україні вже давно немає, і зрозуміло, що використовувати якісь такі речі ми не маємо, як тільки добровільні. І ось вони, ці сім'ї, де працюють соціальні працівники, вони йдуть добровільно тоді на лікування. Ми проводимо лікування амбулаторно, на денному стаціонарі, проводимо, очищаємо організм від рештків, скажімо, тих алкогольних напоїв, які вони вживали. Даємо препарати, які регулюють роботу нервової системи, психіки. Даємо препарати, які зменшують чи взагалі забирають залежність, тягу до алкогольних напоїв. Працюємо психотерапевтично. Ну, проводимо бесіди, роз'яснюємо про пагубність, знаходимо з людиною причини, чого людина, скажімо, вживає алкоголь. Також от з соціальними працівниками стараємося позитивно впливати на усунення цих причин, чого там якийсь конфлікт був, чи якщо чоловік там жінку б'є, чи неправильно розуміє, нема порозуміння в сім'ї, то ми викликаємо їх обох з працівниками і працюємо, щоб забрати причину. Якщо забирається причина, тоді людина прислухається до нас краще і є позитивний результат. Також в цьому питанні, чому ми сьогодні зустрічалися, допомагають соціальні працівники, дуже добре допомагають, вони за руку приводять. Ми їх обстежуємо. Якщо виявляємо якісь хвороби, ну, супутні інші, ми також людину лікуємо, вона зацікавлена, щоб там печінка була здорова, підшлункова залоза, там інші бувають хвороби супутні. Ми також співпрацюємо з обласним наркологічним диспансером. Там в них на денному стаціонарі теж використовуються деякі методики лікування
закріплення результатів. Ми туди при бажанні направляємо теж, і багато наших молодих мам побувало там, і це дало теж позитивні результати. Але є над чим працювати, є ще в нас випадки, що ми не можемо досягти. Працюємо над цим. А які саме результати за скільки років? Оскільки років ви співпрацюєте з цим соціальним центром і скільки вдалося виявити? Соціальним центром ми співпрацюємо, я співпрацюю років 8. Але спочатку соціальний центр представляв декілька буквально працівників, і не було цієї роботи по населених пунктах і так з населенням. Якщо коли вже останні 2 роки почали комплектувати в населених пунктах посади соціальних працівників, і тоді я відчув, я телефоную в населений пункт, і той соціальний працівник там на місці зразу ж мені ситуацію, як справа у хворого, п'є, не п'є, лікування приймає, не приймає, зв'язок з тим медпрацівником в них разом. Я телефоную, що потрібно, щоб цей хворий приїхав, мені з ним потрібно попрацювати на цій неділі. Вони забезпечують, що цей хворий приїжджає, я з ним працюю. От така ситуація. Я ще розраховую, щоб цим хворим, які ми спільно наглядаємо за ними, щоб була якась допомога ще не тільки по лікуванню їхнього здоров'я, а і соціальні, якісь позитивні плюси. Матеріальна зацікавленість чи заохочення тих молодих мам, які мали проблеми, були в статусі неблагополучної сім'ї і потім пролікувалися і дотримуються режиму повної тверезості. І вона щомісячно буде мати хай 200-300 гривень навіть такої доплати. Це теж буде дуже хороший стимул нашої спільної роботи. Робочий день Світлани Кушнір, як і усіх її співробітниць, розпочинається із самого ранку. Вона сідає на велосипед і, як герой доброго дитячого мультфільму, поспішає на допомогу тим, хто потрапив у скрутну ситуацію. Я працюю фахівцем соціальної роботи при Великодирічівській сільській раді. Працюю на території, де проживає десь 1500 населення, це разом зі Зівчанською сільською радою включно. Ось обслуговую населення, сім'ї, де проживають діти, де є діти-інваліди, де неповні діти, багатодітні сім'ї. Так. Ось. І взагалі на території, яку обслуговую, проживає 4 дитини із числа дітей-сиріт. Це 2 дитини в опікунській сім'ї і 2 дітей у прийомній сім'ї. Взагалі в цих сім'ях проживає 6 дітей, 4 із них діти і сироти. Ось, взагалі це особливі діти, які потребують особливої уваги і суспільства, і громади, і, звичайно, нас, як фахівці соціальної роботи, всіма категоріями населення я співпрацювала. Це і кодування, в мене також була така практика з роботи, за рекомендаціями моїми, 2 осіб закодувалися добровільно і самі не бралася навіть сім'я під супровід. А 2 сім'ї бралися під супровід, і також закодовані жінки, і налагоджена ситуація в сім'ї. Люди з довірою ставляться до соціальних працівників, жінок та тендітних, з великим добрим серцем. Вони живуть поряд і досить часто мають у родині такі ж самі проблеми, як і їх односельці. На 8:30 я вирушаю з дому, і звичайно, що не завжди я можу доїхати вчасно до сільської ради, де я прийом громадян проводиться, тому що там зупинився, там хтось тебе вже чекає, хтось переймає, комусь психологічна якась підтримка, хтось хоче розпитати, щось почути від фахівця. І взагалі, мабуть, це якесь моє покликання, тому що сама я не з такої сім'ї дуже, де було багато труднощів. У мене мама інвалід дитинства. Я все це пережила на своїй власному досвіді, як це жити з інвалідом, як це жити в такій сім'ї. Ось моя сім'я є опікунською сім'єю, у нас виховується дитина-сирота, позбавлена батьківських прав, уточнюю. Ось, і чоловік мій теж в свій час вживав алкоголь, і зараз він перестав це робити. Мабуть, це мій досвід також роботи, і мені це все допомагає у моїй роботі. Аби спокій та злагода панував у родинах на її малій батьківщині, аби діти зростали у любові і не знали образ, кривди й хвороб, 24 години на добу піклується про це жінка в
вперше поглянувши на яку, і не скажеш, що вона має таку незламну волю духу, надзвичайну працездатність. Алла Осипенко очолила Люберський районний центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді 8 років тому. І відтоді вона живе своєю роботою, віддаючи їй усю себе. Люберський районний центр соціальних служб був створений у 2000 році. Директором я вже 8 років, завтра виповнюється 8 років. Наш центр пройшов досить тернистий шлях становлення від 2 штатних одиниць до 24 штатних одиниць. Звичайно, були дуже великі труднощі у роботі для того, щоб нас визнали як окремою службою і головне потрібною людям службою. На сьогоднішній день наша служба визнана керівництвом району, і ми користуємося підтримкою. Співпраця наша з центральною районною лікарнею. Завдяки цій співпраці ми зараз знаходимося, орендуємо приміщення в центральній районній лікарні, і наш центр знаходиться в приміщенні лікарні. Це дало велику змогу працювати з людьми, виявляти саме на ранніх стадіях проблемні сім'ї. Це є наші мами, які стають на облік вагітних. Це жінки, які народжують дитину в пологовому відділенні. Створений консультаційний пункт при пологовому відділенні щодо попередження раннього соціального сирітства, відмови від новонароджених дітей. У нас такий позитив: з 2006 року не зареєстровано жодної відмови від новонародженої дитини. З 2008 року, завдяки підтримці районної влади, лише в нас в районі нами була розроблена програма «Районна здоров'я дітей раннього віку та підтримка сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах». Потреба в дитячому харчуванні існує і на сьогоднішній день. І ми, виділяються кошти з районного бюджету, ми закупляємо дитяче харчування, звертаються сім'ї, нам повідомляє педіатр, що є така сім'я, як дитинка, яка потребує додаткового харчування, не вистачає грудного молочка або взагалі немає. І ми видаємо дитяче харчування. Дало такий позитив, що у нас немає дитячої малюкової смертності через неправильне вигодування. Ми наших мам забезпечуємо, які опинилися в складних життєвих обставинах, продуктами харчування. І навіть відповідно до 2 років дитячим харчуванням, бо є такі сім'ї, які не відсутні документи, вони не можуть оформити соціальні виплати. І от сім'ї з такими перешкодами, за що їм виживати, за що їм жити. Там за рік, який вже там період, оформляємо документи, але сім'ю ми тримаємо в прямому розумінні слова. Ми від дитячого харчування до дитячого одягу, дитячі підгузники, серветки, засоби гігієни, абсолютно все. Сім'я це розуміє, підтримує, і навіть якщо там є проблеми алкозалежності якоїсь, сім'я лікується, йде на зустріч, бачить підтримку. І ці сім'ї зараз, ви знаєте, на ура, які нормально живуть, оформляли документи, дітки відвідують школи. Ви знаєте, дивлюся такий позитив. Завдяки виконанню соціальної ініціативи президента нам введено 16 фахівців із соціальної роботи. Це продовження нашої справи, яку ми робили. 8 фахівців щороку у мене з 2004 року додавалося по одній людині, і зараз нас 24, і на кожному селі у нас є фахівець соціальної роботи, рано, вдень, вночі йде раннє виявлення, не дай Бог, щось стається. Ну, це колосальна робота наших фахівців соціальної роботи і така підтримка наших сімей. Я зараз навіть не можу сказати, що в нас отака якась негативна тенденція є в сім'ях. І всі сім'ї наші відчувають нашу допомогу, і немає, це один на 100 випадків, можливо, на 1000, що сім'ї відмовляються від нашої співпраці, хоча як за ці роки я такого навіть не чула. Коли в родину приходить лихо, то все відбувається, як в народі кажуть: одна біда не ходить, за собою другу водить. Зазвичай, де п'янство, там бідність і інші проблеми, які, як показує досвід, люди не в змозі самі вирішити. Коли ми ось розглядаємо будь-яку сім'ю, яка опинилася в складних життєвих обставинах, то ми бачимо, що ці проблеми, вони не поодинокі. Якщо безробіття, то там є і алкоголізм, є, там є і бідність, там є і проблеми з вихованням дітей, як правило. Тобто не одна проблема, а багато. І тому соціальні працівники, вони потребують підтримки там інших служб. І тільки комплексно вирішуються всі ці проблеми. От ми побачили, зокрема, нам показали тісну співпрацю саме з медичними працівниками. Люберський районний центр, він навіть розміщений, знайшли можливість виділити їм приміщення на території районної лікарні. От, і це теж є позитивний досвід, якого, можливо, немає в інших центрах, тому що тут відразу наші клієнти отримують і медико-соціальні
послуги. І, ну, що там казати, от в районі немає ж таких закладів, ну, де може сім'я цілодобово отримувати послуги. А буває таке, що треба вилучити терміново дитину, там, сім'ю, маму з дитиною. От, і в даному випадку лікарня надає, ну, можливість це зробити там у відділення, де відразу і лікування можуть проходити. І тут кожного дня їх відвідують соціальні працівники і організовують роботу вже саме в цьому закладі, а потім супроводжують сім'ю, коли вона повертається додому. Ну, якщо вже якісь такі кризові, дуже складні випадки, то тоді ця сім'я поміщається до обласного соціально-психологічного центру, який знаходиться в місті Житомирі, там надається допомога комплексна вже нашими фахівцями. І там сім'я може перебувати більш тривалий термін, до 3 місяців. Із Любарського району там були сім'ї, з якими працювали, а потім ці сім'ї поверталися додому, і їм просто вже було не так складно вирішувати ті проблеми, тому що вони отримали підтримку суттєву. До введення фахівців із соціальної роботи в нас на обліку в наших центрах соціальних служб перебувало, ну, десь 1600-1800 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. З'явились фахівці, і цей облік, він дуже суттєво почав зростати. На сьогоднішній день ми маємо на обліку таких сімей 5868, тобто в рази зріс облік. Ну, тому що почали відвідувати практично всі сім'ї з дітьми і виявляти, в тому числі на ранніх стадіях, проблеми. Ну, і для того, щоб надавати комплексну допомогу, брали на облік і супроводжували при потребі. От під соціальним супроводом із цієї кількості сімей, яку я назвала, під супроводом перебувало 4200 сімей. І 2000 на сьогоднішній день вирішили свої проблеми. Вони вже зняті з обліку, як такі, що не потребують подальшої такої, ну, скажімо, допомоги в умовах супроводу. Здійснюється постпрограмна, як ми називаємо, підтримка. Відвідуємо ці сім'ї, допомагаємо, і вони приходять в наші соціальні служби. Але супроводу, коли фахівець там чи не кожен день буває в сім'ї, вони вже не потребують, тому що основні проблемні питання вирішені. Збільшення кількості соціальних працівників у містах, районах та селах області дало можливість вирішувати більше проблем населення. Люди на місцях краще володіють ситуацією і намагаються допомогти. Підтримати сім'ї, запобігти їх руйнуванню. При відвіданні сімей я в першу чергу стикнулася з якими проблемами? Це алкогольна залежність наших матерів. Хай ще якщо батько, то ще терпиться, але якщо мати, то від матері на плечах матері дитина. І дитина не повинна страждати в таких умовах. Коли я відвідала цю сім'ю, перший день при відвідуванні я з'ясувала, що в будинку холодно, порушені санітарно-гігієнічні умови проживання, відсутнє паливо, батьки сиділи в нетверезому стані, накурено, і діти, ну, в голоді, відсутність продуктів харчування, і діти в таких умовах. Перший раз я, ну, попередила запалити в будинку, батьки трошки прислухались, запалили в цьому будинку, на другий день я знову прийшла, все те саме. І на третій день, коли вже я прийшла остаточно, побачила, що вже не прислухаються батьки до моїх рекомендацій, ми викликали сільського голову, ми викликали комісію, і ми цих дітей вилучили. Найперший ворог і, напевно, найкращий друг українця – це сусід. Саме сусіди допомогли соціальним працівникам знайти горе-матір і домовитись з нею. Адже досить часто у такі батьки навіть не розуміють, що відбувається і для чого їм, окрім грошових виплат, їх діти. На щастя, у цій родині завдяки вчасному втручанню склалося все добре. Сім'я знову разом, з весни діти живуть із батьками. Проте небайдужих фахівців соціальної сфери Любарського району турбують інші проблеми, пов'язані з відповідальним батьківством. Проблеми, звичайно ж, є, як і в кожного. Надзвичайно, у нас проблема – це залишається соціального сирітства і невиконання батьківських обов'язків. Примусового лікування і примусово заставити маму глядіти дитину немає у нас такого в державі. І отаких спонукальних, а таких жорстких методів, да, зараз не застосовується, якби, от як казав лікар-нарколог, що примусове було. От я б хотіла, щоб таке було примусове, але, на жаль, в нас зараз є така проблема, що ми стикаємося, в нас немає співпраці з нашою службою у справах дітей. Я вже це виносила на обласний рівень.
В зв'язку з тим, що в нас позбавлення батьківських прав взагалі не хочуть практикувати, хоча в нас є сьогодні сім'ї, які хочуть долаштовувати в свої прийомні сім'ї. У нас активно йде робота по створенню прийомних сімей. У нас в районі створено провчено батьків на 3 будинки сімейного типу – Дяченко, Осіпчук і Левченко. Левченко в Києві, Дяченки в Житомирі і Осіпчуки в нашому, в нас в Любарському районі. 5 прийомних сімей. 2 прийомні сім'ї написали заяви на довлаштування. У мене проблема з довлаштуванням дітей. Наші інтернатні заклади, я відвідала всі інтернатні заклади нашого району, нашої області, ще Житомир був інтернат не ліквідований, не хочуть давати нам діток в сім'ї. Я розумію, що це йде заробітна плата, припиняється існування закладів, але разом з тим ніхто не думає про цю дитину. Про цю дитину, яка б в сім'ї росла. І коли ми сьогодні практикуємо, бачимо, який позитив, у нас з 2010 року ми не можемо позбавити маму батьківських прав, в якої на совісті дві малюкові смертності. Одна малюкова смертність, я попередила семимісячну дитину, винесла синю з синіми губенятами, і таке жовте все було. Не давав Житомир шансу, що вони її довезуть, і мама до цієї пори не позбавлена батьківських прав. Саме знов в котрий раз порушують. Де 10-й рік? Мама живе в село Мала Деревичка, Глинзенська сільська рада. І сьогодні троє діток, ми їх взяли за заявою матері, вони були в будинку дитини. Мама, ми на прокуратуру району. Я пишу, дієвий метод, це прокуратура району. Я повідомляю прокуратуру району. Щодо того, що повідомляю прокуратуру області, якщо в нас я не можу дати ради. Якщо в нас я бачу, що дитина може загинути, і ось такі випадки, що я не можу вже дати ради і не можу витягнути цю дитину з цієї сім'ї. Троє діток, ми пішли на будинок дитини, ми їх забрали в наш дитячий будинок сімейного типу. Мама вийшла з тюрми. І на другий же день вже хотіли віддавати дітей. Була комісія з прав захисту дітей, хоча мама саме 2 дні вийшла з тюрми. От куди віддавати дітей, не вивчивши навіть ситуації. І коли сьогодні батьки прийомні будуть для дітей, діти отримують умови. Коли сьогодні дитина з опіком вивернула на себе кашу і половина тіла вся зварена, і сьогодні мамі давати ще шанси, коли в неї дві малюкові смертності на совісті. Я розумію, можна дати, але не 5 років давати шанси. Якщо треба давати шанс дітям, а не мамам. Горе мами все рівно вони будуть. Де ми того, що ми не хотіли робити, але захист дітей має стояти на першому нас плані. Тісна співпраця з медиками районної лікарні дає дуже плідні результати, зазначила Алла Миколаївна. Адже саме на їх території працює центр соціальних служб. У лікарні ж розміщують і дітлахів, вилучених із сімей. Додає оптимізму у роботі та результативності і людський фактор. І лікарі, і соціальні працівники, і їх директор – це люди небайдужі, які усім серцем вболівають за свою справу, за людей. І що найголовніше – за здоров'я і життя дітей. Питання насильства розглядається на засіданнях дорадчого органу. Ждуть, коли маму заб'ють, аж тоді піднімається якась ситуація. Розумієте, коли можна було забрати, коли можна було десь маму розмістити з дітьми, дітей забрати. І сьогодні ми дочекалися того, що в нас в минулому році, в цьому році, в травні місяці, чоловік забив жінку, осталося 3 малесеньких писклят. І коли подавалося неодноразово питання про позбавлення батьківських прав, про вирішення, про притягнення до відповідальності батьків, стільки було в адмін було правопорушень в батька, і було жорстоке поводження над жінкою. Абсолютно ніякі заходи не вживаються. Знаєте, закривають очі, ну така байдужість, от вона вражає. Таке враження, я кажу, що була дійсно орган опіки і піклування дали ще нам, я б його потягнула, цей центр б його потягнули. Ну, але ми знали, що дитина, як патронат сімейки, патронажні сім'ї. У нас серед фахівців є мама-опікун. І коли в нас діти в інфекційному відділенні сидять, у нас просто люди приходять і, ну, каже, на певний період дайте нам, ми будемо глядіти. От чому не зробити форму патронатної сім'ї? Патронатна сім'я на період 3-5 місяців, щоб вони не сиділи в мене в інфекційному відділенні по 3-5 місяців в цих боксах. Да, їх гуляють медсестри, мої дівчата. Ми з ними всім займаємося, з цими дітьми. Ну це ж не входить в нашу роботу глядіти дітей в інфекційному відділенні. Хоча ми від цього ніколи не відсторонювалися і не будемо відсторонюватися. От зробити патронатну сім'ю на державному рівні, це було прекрасно. 3-5 місяців. Батьки будуть глядіти. Поки вони глядять ці дітки в сім'ї, вони їдять, харчуються, вони за ними є материнська і батьківська любов, є увага. Вирішити питання роботи з біологічними батьками. Можна пролікувати, закодувати за цих 5 місяців. Можна, це реально. Служба хай би вирішила вже подальшу долю. Чи поставити питання позбавлення батьківських прав, чи, можливо, відібрання без позбавлення прав. Оце, що кажу, що мені болить, нас не практикується відібрання без позбавлення батьківських прав. Ну, взагалі, ну чого на рік зробити їх, от відібрання без позбавлення і дати шанс, дійсно, дати рік шанс людині. Хай вона їде, працевлаштовується, роботу можна знайти. Зараз зайшли в нас ці агрофірми, можна роботу знайти, нема сказати, що у нас роботи такої немає. Хто хоче жити, знаходить роботу в Житомирі, в Києві і десь їдуть. Ну, але що людина сидить і ховається від всього, і куди давати дітей, в які
умови, коли там немає навіть вікна забиті пленкою. Куди давати дітей? Ну, але чомусь от у нас таке, я кажу, я кричу на кожній нараді, я кричу на кожному всьому, що отак має бути. Як би не складалося життя надалі, які б негаразди та успіхи не траплялись на шляху кожної людини, проте конкретні дії і вчинки, співчуття і підтримка завжди допоможуть більше пустих обіцянок. І допоки житимуть і працюватимуть люди, які за життєве кредо мають принцип «чужого лиха не буває», горя в житті буде менше.